Запрошуємо вас до нашого спортзалу. Тут сучасне покриття, стільчики для глядачів, спортивна зала оснащена гандбольним майданчиком. А ще в цьому надсучасному спортзалі є електронне табло, забезпечені всім необхідним інвентарем. Розмір залу 40 на 20 метрів, і він є тільки частиною нововідкритого спортивного комплексу у науковому ліцеї Закарпатської обласної ради. У сусідньому залі басейн на 6 доріжок. Це 25-метровий плавальний басейн. Глибина мінімальна 1,30 м, максимальна 1,80 м. Ви бачите самі, що облаштований непогано, працюють водичка чистенька, вона фільтрується через фільтри, через кварцевий пісок, йде перелив. Спорткомплекс при ліцеї має новенькі роздягальні з душовими кабінками. А ще тут є медпункт. Викладачі закладу розповідають, такого комплексу для занять спортом при навчальному закладі немає ніде в Україні. Спорткомплекс для учнів нашого закладу розрахований на 500 дітей. Тут будуть проводитись уроки фізичної культури та уроки плавання. Тобто у тиждень у дітей буде 2 уроки фізичної культури і 1 урок плавання. На базі нашого закладу є і навчання, спорткомплекс, тобто спортивна зала і басейн, і пансіон. Наразі спорткомплекс є єдиним в Україні. Будували ж приміщення 10 років. Витратили, аби звести сучасний комплекс, 33 мільйона гривень. Левову частку витрачених на об'єкт коштів під ці потреби виділяли депутати облради з бюджету краю. Це був розроблений 13 років великий проект з басейном і спортивним залом, великим для тренувань повноцінним залом. І все йшло добре, і навіть у 15-му році, коли попередньо був головою, у нас вже були всі кошти, і потім знову почалася війна. І тут невелика сума, біля мільйона, не вистачало, щоб це закінчити. І ви знаєте, це таке, як що знову війна, і ми знову нічого не зробимо. Так? Але вдалося нам разом з сільською адміністрацією об'єднатися з депутатським корпусом, винайти ці кошти, і сьогодні, ви бачите, воно все зажило. Комплекс зведено за міжнародним зразком. Зал призначений для заняття учнів ліцею. А ще тут вже планують проводити змагання різних рівнів. Тим часом у залі з радістю тренуються юні гандболістки ліцею. Покриття нам дуже тут подобається, тому що тут не слизько. Теж все нам тут подобається, всі лінії, все як має бути. Покриття дуже м'яке. І не больно типу впасти або щось типу того. Також удобно тут вчитися із-за того, що ліцей та цей спортивний зал близько. І щоб з ліцею до спортивного залу дійти, потрібно пару хвилин чисто, і це досить удобно. Роздягальні тут удобні навіть шкафчиками, це досить прикольно. Дівчата переконані, з новим спорткомплексом зможуть здобути ще більше перемог для нашого регіону.